Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. 10 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 7 дітей. 3 хлопчики і 4 дівчаток, повідомила медсестра Наталія Фігурська. У перинатальному центрі матері і дитини народились 3 дітей. 2 хлопчики і дівчинка, повідомила акушерка Оксана Бойко. У ці хвилини 25 дітей, сімей учасників війни на сході України з області виїжджають на відпочинок на тиждень до Туреччини. В провінцію Чанаккале це хлопці та дівчата шкільного віку на відпочинок будуть їхати автобусом та пароплавом. Вони відпочиватимуть на Егейському морі. Також їм буде організовано низка екскурсій. Буде проведено зустрічі з почесним консулом України в провінції Чанаккале, генеральним консулом України в Стамбулі Олександром Гаманом, а також послом паном України в Анкарі паном Сибігою. Шлях буде довгим, тобто 2 доби, і тому вони також будуть подорожувати Румунією і Болгарією, де зможуть за допомогою наших закордонних українців в Румунії побачити Бухарест. Такі проекти фінансуємо ми, обласна державна адміністрація фінансує транспортні послуги, а всі інші витрати бере на себе турецька сторона. Це проживання, харчування, екскурсії. Дітей будуть супроводжувати 3 дорослих. Цього року на відпочинок відправили понад 200 дітей з сімей учасників війни на сході України, каже Наталія Зарицька. Тернопільський мандрівник Володимир Стус розповів, як економно подорожувати та вести тревел-блог в Інстаграмі. На зустріч з хлопцем прийшли 20 дев'ятикласників Тернопільської школи-ліцею номер 9. Як пройшла зустріч, бачила Анжела Шова. Зустріч, яка тривала годину, Володимир Стус розпочав з репрезентації сторінок свого інтернет-блогу. Кожну світлину коментував. Це вже Хмельницька область. Це раніше оце все, що ви бачите, вода, це було село. Його затопили. Юлія Сапожак мандрує і викладає фото з подорожей в інтернеті. Особисто я від Володимира Стуса дізналася, як дуже класно, як можна стискати свій бюджет, щоб не дуже дорого подорожувати по різних країнах, навіть містах. Якщо ти розставляєш навіть якийсь пост про те, що мандруєш, то тобою цікавляться інші люди, які теж мандрують. І, можливо, в них навіть тоді появляється більше досвіду, і вони можуть тебе запрошувати теж в якісь свої мандри, і ви починаєте подорожувати разом і таким чином працювати. І, можливо, це буде вашим майбутнім захопленням, бо навіть роботою. Аліна Висоцька каже, після зустрічі з Володимиром Стусом теж буде розповідати про свої подорожі у власному блозі. Я б хотіла поділитися своєю інформацією і досвідом з читачами, які за мною стежать, щоб люди могли розширити свої уявлення взагалі про країну. В своєму блозі я би хотіла розказувати про те, що я сьогодні почула, і додавати свою якусь інформацію, і мандруючи, наприклад, містами України, навіть взяти ту саму Одесу. Я б також хотіла розповідати про те, що мені сподобалося, і ділитися своїми враженнями. За 2 роки Володимир Стус відвідав 7 країн. Про свої подорожі розповідає в Інстаграмі. Тепер ділиться досвідом тревел-блогерства з дітьми. Найголовніше – це потрібно отримувати досвід. Потрібно пробувати жити так, як вам зручно, і пробувати отримувати свій власний досвід, свою власну історію будувати. Не використовувати, не просто жити, копіюючи когось, а от перевіряти все. Колекціонувати емоції і колекціонувати досвід. Зараз молодь, вона більшість подій цікавих, в них в інтернеті, а не в житті. От я стараюсь людей нагадувати, що життя, інтернет має доповнювати життя, а не життя є причиною, чому ти йдеш в інтернет. Бібліотекар Надія Качуровська розповіла, чому вирішили організувати таку зустріч. Діти дуже багато часу зависають в інтернеті сьогодні. Вони активні користувачі соціальних мереж, і для них дуже важливо, щоб дати інформацію, що потрібно шукати в інтернеті з великою користю для них, щоб було прочитане. І мандрівка, так як вони молоді люди, вони будуть подорожувати. Вони мають знати, що потрібно для мандрівок, які у нас є блогери. Вони можуть з ними поспілкуватися. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Володимир Стус – тернопільський мандрівник, блогер. Хлопець відвідав 7 країн – Монако, Туреччину, Німеччину, Польщу, Чехію, Грузію та Грецію. Його сторінка в Інстаграмі має понад 6 тисяч підписників. На цьому й у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.